Шестеро українців загинули під час смертельного ДТП у Новгородській області Росії. Трагедія сталася у 40 кілометрах від обласного центру. На трасі зіштовхнулися вантажний автомобіль та мінівен. Цю інформацію вже підтвердили у вітчизняному міністерстві закордонних справ. На Харківському шосе у Києві в ніч на четвер розстріляли мотоцикліста. Як повідомили у Нацполіції, зловмисник кілька разів вистрілив у чоловіка з салону автомобіля. Потерпілий проїхав ще кілька метрів і упав. Від отриманих поранень 36-річний киянин помер. За свідченнями очевидців, зловмисник втік на жовтому Сеаті. За цим фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 частини 1 Кримінального кодексу України. Навмисне вбивство. Відпрацьовується версія про те, що киянин отримав поранення вогнепальне при раптово виникленому конфлікті між учасниками дорожнього руху на дорозі. Україна готова обміняти 200 осіб на заручників, яких утримують бойовики. Про це заявив глава СБУ Василь Грицак. Утім, за його словами, вирішити питання обміну буде доволі складно, оскільки його політизує Москва. Очільник спецслужби також зазначив, що певна частина людей, які нині відбувають покарання в українських в'язницях за антидержавницьку діяльність, відмовляються повертатися на непідконтрольні території. Дуже багато людей відмовилися повертатися в ДНР, ЛНР. Це дуже показово, насправді. Тому що вони кажуть, да ні, ми краще відсидимо своїх там належний строк, який нас є, в нас, нам залишився, і ми не повернемося назад. Коли буде обмін, я хочу, щоб він був сьогодні, завтра. Нормалізація співпраці з Росією можлива лише за умов виконання Москвою мінських домовленостей. Про це йшлося під час зустрічі президента Петра Порошенка з прем'єр-міністром Баварії Хорстом Зеєхофером у Києві. Глава української держави, зокрема, подякував гостю за підтримку в оздоровленні дітей, які постраждали у результаті російської агресії на Донбасі. На зустрічі також йшлося про економічні питання. Порошенко зазначив, що минулого року відбулося істотне зростання товарообігу між Україною та Баварією. Візит прем'єр-міністра свідчить про те, що Баварія є справжнім другом України. Ми раді вітати його. Ми обговорили політичну, безпекову та економічну співпрацю. Ранкове засідання Верховної Ради у четвер розпочалося з розгляду законопроекту щодо захисту культурної спадщини. Чи то не всі народні обранці встигли прокинутися, чи просто відволікались на більш нагальні справи, але ухвалити документ спромоглися не одразу. Потрібна кількість голосів назбиралася лише після тривалих вмовлянь спікера та ініціаторів законодавчої ініціативи. Державний реєстр нерухомих пам'яток діє, але не є сформованим повністю. Він досі постійно наповнюється об'єктами культурної спадщини. Тому багато об'єктів культурної спадщини, які поки що не потрапили до реєстру, але можуть туди потрапити, знаходяться під загрозою втрати правового захисту. Йдеться про величезну кількість пам'яток культури, історії, археології, які взяті на облік, але не внесені до державного реєстру. Серед таких пам'яток є справжні шедеври. «235 за. Рішення прийнято». Наступним ухвалили законопроект, яким затвердили перелік національних видів спорту. Та на цьому, схоже, законотворчий потенціал нардепів вичерпався. Анонсовані напередодні законопроекти по реформуванню Верховної Ради, якими, зокрема, передбачено скорочення кількості комітетів, парламентарії навіть не внесли до порядку денного. Ця Рада, знову ж таки, не хоче змінювати свою роботу. І от така робота, кнопкодавство, ці порушення процедур, на жаль, задовільняє коаліцію. Ви бачите, що доголосовується все. І саме сьогодні, до речі, голосами опозиційного блоку, голосами групи пана Ахметова, інколи голосами радикалів, які торгуються за кожен голос. А от визначення представників Верховної Ради до складу конкурсної комісії, яка відбиратиме членів НКРЕКП, викликало жваву дискусію. У профільних комітетах на розгляд парламентаріїв висунули дві кандидатури. Втім, жодна з них не заручилася достатньою підтримкою нардепів. 184 за. Рішення не прийнято. Члени ж коаліції таку позицію називають не інакше, як саботажем. Люди, які сьогодні не хочуть визначити людей, які повинні там бути на відбірі по НКРЕ,
це люди, які просто не хочуть його змінювати. Тому одна справа – кричати з трибуни, інша справа – йти в зал і голосувати. Я вважаю сьогодні, ті люди, які не голосували, їх все влаштовує. Тож надто плідною законотворчою діяльністю пленарний четвер так і не відзначився. Так, народні обранці відправили на доопрацювання проекти законів про товариства з обмеженою і додатковою відповідальністю та про основні засади забезпечення кібербезпеки. Не підтримали депутати і контроверсійну постанову, яка мала на меті скасувати закон про заборону георгіївських стрічок. Надія Савченко планує балотуватися на посаду президента України. Про це народний депутат заявила в інтерв'ю одному з польських видань. У день річниці свого звільнення колишня військовополонена мала презентувати створення своєї нової політсили – громадсько-політичну платформу Надії Савченко. Однак, за словами Савченко, на заваді стало профільне міністерство. Мін'юст, незалежно від того, що вичерпано всі терміни за законом, не надавши жодних зауважень, жодних пояснень, не відповідаючи просто на жодні звернення, запити, телефонні дзвінки, не зробив перереєстрацію партії. В незалежності від будь-яких юридичних і бюрократичних заминок, люди збираються і роблять легітимним той механізм, який вони вірять. Національна поліція отримала понад 600 нових позашляховиків. Автомобілі з екологічними двигунами. Крім бензинового, мають два електромотори. Їхня загальна вартість – близько мільярда гривень. Як зазначають в МВС, кошти надійшли від японських приватних компаній за договорами у межах Кіотського протоколу. Авто розподілять між патрульними, групами швидкого реагування, підрозділами превенції та вибухотехніками по всій країні. Ще один крок – технічному оснащенні і забезпеченні нової української поліції. Наша мета полягає в тому, що ми захищали закон, що ми захищали українських громадян. Щоб кожен громадянин України від дитини до людини похилого віку відчував себе у повній безпеці. Це потребує вашої витримки, виключного вашого служіння і, беззаперечно, це потребує якісного забезпечення нашої правоохоронної системи. Російська сторона в односторонньому порядку оформила 65-й так званий гумконвой. На територію України в'їхали 42 вантажівки, хоча у своїй ноті РФ заявляла про іншу кількість автівок, зазначають у Державній прикордонній службі. Тим часом у зоні АТО протягом четверга незаконні збройні формування 26 разів відкривали вогонь. З градів ударили по передмістю Авдіївки. З напрямку тимчасово окупованого Докучаєвська бойовики здійснили вогневий наліт із застосуванням важких артилерійських систем. Унаслідок бойових дій за добу четверо бійців сил АТО зазнали поранень. Генсек НАТО Єнс Столтенберг виступає за пролонгацію санкцій проти Росії. Про це він заявив у Брюсселі перед початком саміту Альянсу. Каже, обмежувальні заходи важливі як реакція на, цитуємо, протиправну анексію Криму та недостатнє виконання Мінських угод. Кінець цитати. Захід був також присвячений справедливому розподілу витрат на оборону між членами блоку та протидії глобальному тероризму. Столтенберг, зокрема, зазначив, Альянс погодить участь НАТО у коаліції проти ІДІЛу. До Брюсселя завітав і американський президент Дональд Трамп. Деякі лідери разом поїдуть зі столиці Бельгії на Сицилію, де у п'ятницю стартує саміт Великої Сімки. Двоє людей загинули і двоє постраждали у Ленінградській області Росії під час вибуху на нафтобазі «Кінев». Усі вони – співробітники цього підприємства. Трагедія сталася у місті Кіріші. Рвонуло під час проведення газонебезпечних робіт. На місці відразу спалахнула пожежа. Загасили її лише за годину. Гаряче у Бразилії. Там невдоволених політикою президента тепер розганяють військові. Відповідне рішення ухвалив очільник країни Мішел Темер. Планується залучити 1500 армійців. Вони вже взяли контроль над будівлею тамтешнього МЗС. Напередодні туди намагалися проникнути протестувальники. Бразильці звинувачують чинного президента у корупції та вимагають його відставки. На 40-й день після Великодня православні традиційно відзначили Вознесіння Господнє. Тож 25 травня парафіяни з різних куточків України у молитві схилили голови перед образом Сина Божого. Вознесіння Господнє –
– одне з найвизначніших християнських свят. І для кожного вірянина особливе по-своєму. Адже вважається, що саме у цей день Ісус вознісся на небеса та воз'єднався з Богом. Для мене це дуже важливо, як і, мабуть, для всіх віруючих людей. От і я стараюсь завжди до Києво-Печерської лаври прийти, відсвяткувати це свято саме тут. Він свідчить воскресіння Христова і то, що Ісус Христос є істинний Син Божий, то, що це не просто чоловік, то, що Він був розп'ятий, умер, погребен, на третій день воскрес і вознесся на небо, це свідчить о многому. Тому що це свідчить о нашій вірі. Ісус відкрив дорогу нам туди, Царство Небесне. Да. І, в общем-то, при теперішніх всіх і так далі, дав надежду. Це свято важливе, по-перше, тим, що Господь довів, що Він не цар земний, а цар небесний, і що всіх Він нас чекає не на землі. На землі це тільки наші випробування, щоб перейти на той світ, а чекає нас на небі. Возносячись на небо, Ісус відкрив усім вірянинам благодатний шлях до Отця Небесного. Це шлях самовідданості, любові та милосердя. Тому що поганий громадянин землі ніколи не буде громадянином неба. Ось тут починається наша вічність, тут починається Царство Боже у нашому серці, якщо ми маємо любов один до одного. Тож День Вознесіння Господнього визначний та радісний для кожного вірянина. Адже Ісус подарував людям надію на вічне небесне життя. І ця радість, яку ми сьогодні маємо, нехай буде кожним із вас. Боже благословіння да оберігає всіх зі святом вас.